Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Саміт Великої Сімки стартував в Італії. Туди вже приїхав український президент Володимир Зеленський. Це зібрання ювілейне, 50-те, триватиме до 15 червня в місті Борго. У межах саміту проведуть 6 робочих засідань, серед них окреме, яке присвячене російській агресії проти України. Союзники обговорять подальшу фінансову і безпекову підтримку, питання заморожених російських активів, санкцій проти агресорки і відновлення України. Сімка планує надати нашій державі понад 50 мільярдів доларів до кінця року. Це кредит під гарантії від прибутків із заморожених російських активів. Домовленості досягли на рівні лідерів Великої Сімки, повідомляють провідні західні медіа із посиланням на джерела. Від Британії Україна отримає пакет на 300 мільйонів доларів. Це кошти на гуманітарні, енергетичні та стабілізаційні потреби. Україна підпише на полях саміту безпекові угоди із Японією та Сполученими Штатами Америки. Деталі американських домовленостей вже довідалось видання «Вашингтон Пост». Угода розрахована на 10 років, але США можуть вийти з неї в будь-який момент. Це президентське рішення. Документ не буде ратифіковувати Конгрес. Все залежатиме від волі очільника Білого Дому. Посилення протиповітряної оборони, коаліція дронів і поява нових партнерів. В Брюсселі триває зустріч контактної групи формату «Рамштайн». Вона 23-я від початку повномасштабного вторгнення. Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров. Він провів зустріч з американським колегою Ллойдом Остіним. Обговорили актуальні потреби на фронті. У лавах «Рамштайну» поповнення. До формату з оборони України вперше долучилась Аргентина. Водночас старі партнери анонсують нові поставки допомоги. Канада передасть понад 2000 авіаційних ракет, півсотні бронемашин і систему дистанційного керування. Ракети пройшли додаткову перевірку за запитом Збройних сил України. Зі свого боку, Німеччина уточнила щодо ініціативи із посилення української ППО. Заявила, що передає Києву чверть власних систем «Петріот». А це 3 комплекси, і тому більше поставляти установки не зможе. Натомість анонсували постачання ракет до них загалом до сотні одиниць. Сподіваюсь, що Україна незабаром отримає більше систем протиповітряної оборони. Німеччина може запропонувати 3 системи «Петріот». Це чверть наших можливостей. Інші держави повинні передати хоча б по одній. Ми продовжуємо працювати над цим. Як ви знаєте, це не обов'язково мають бути «Петріоти». Це можуть бути і інші системи. Проект підсумкового рішення глобального саміту миру змінили на користь України, і на це звернули увагу в інтернет-виданні «Європейська правда». З комуніке прибрали суперечливі положення, зокрема щодо значення української формули миру. Зафіксували, що основою сталого миру в Україні є рішення, засноване на принципі поваги до суверенітету та територіальної цілісності держави. У попередньому проєкті важливість формули миру була применшена. Натомість зростала вага альтернативних мирних планів, наприклад, бразильського або китайського, які передбачають негайне припинення вогню і зупинку військ на поточній лінії фронту. Попередній проєкт не називав Росію агресором, а її дії в Україні – агресією. Нове рішення заповнює цю прогалину. В тексті прямо йдеться про військову агресію РФ проти України. До того ж, Росію віднині не згадують в контексті мирних перемов. Замість цього використовують фразу «всі сторони». Положення про запрошення Москви на другий мирний саміт взагалі спроєктує. Проєкту зникло. Нагадаю, що на це натякали не лише у попередньому комуніке, а й на рівні уряду України. Проєкт підсумкового рішення не остаточний. Примірники розіслали учасникам, і щонайменше 15 держав одразу поставили участь в саміті на паузу. Ще кілька десятків зменшили рівень свого представництва. Росіяни нарощують зусилля на Курахівському напрямку. Ворог намагається прорвати нашу оборону поблизу Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. 5 атак наші захисники відбили, ще 7 штурмових дій тривають. Звітує про це Генеральний штаб. На Покровському відтинку фронту окупанти продовжують втрачати військо. Лише за минулу добу поле бою залишили понад 240 загарбників. Від початку доби наші воїни відбили 6 атак. Тривають бої поблизу Калинового. На Харківському напрямку ворог двічі безуспішно атакував наші позиції неподалік Глибокого та Тихого. На Куп'янському загарбники атакували Стельмахівку, успіху не мали. Тривають бої біля Синьківки та Петропавлівки, але ситуація контрольована. На Краматорському напрямку ситуація напружена. Там відбулось 5 бойових зіткнень. 2 бої зіткнення тривають біля Іванівського. Також безуспішними були ворожі штурми на Сіверському та Оріхівському напрямках.
Зачищають шлях до винищувачів F-16. Збройні сили України намагаються послабити ворожу протиповітряну оборону на тимчасово окупованих територіях і в самій Росії. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Вони оцінили останні успішні удари по дислокації російських систем ППО. У ніч проти середи Збройні сили України здійснили успішну атаку на тимчасово окупований Крим. Під прицілом опинилися об'єкти поблизу Бельбека, Євпаторії, Севастополя. Внаслідок удару знищили елементи комплексу С-300 і локаційну станцію до систем С-400. Росіяни намагаються поновити втрачене, але швидко зробити це не вдається. Нові засоби ППО не встигають розгортати, їх одразу знищують, пише про це Forbes. Лише до вівторка ворожі сили втратили 2 командні пункти С-400, 4 радари і 1,5 десятка пускових установок. С-400 для Росії – дефіцитна система, на озброєнні стоять лише 40 комплексів. Але динаміка для росіян невтішна, окупанти і надалі перекидатимуть до Криму нові системи, але й вони приречені на знищення. Армія РФ поки не винайшла панацеї від переданих Україні систем «Атакамс». Б'ють ворожу ППО і не лише в Криму, а й на території Росії. Напередодні в ГУР підтвердили знищення 3 установок С-300 на Білгородщині. Для удару застосували «Хаймарси». Перше після повномасштабного вторгнення Росії українські сили спецоперації знищили новітню станцію зв'язку ворога. Йдеться про цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Цей комплекс на озброєнні окупантів від 2018 року. Він підсилює російські підрозділи радіорелейного зв'язку в польових умовах. Після того, як пересувну станцію підсмажив новітній український безпілотник, кремлівські вояки втратили зв'язок із командним пунктом. Курс рубля падає, біля обмінників черги, а московська біржа припинила торги доларом і євро. Це лише перші наслідки масштабних санкцій, які напередодні на Росію наклали США. До списків Мінфіну США потрапили 300 суб'єктів в Росії та інших країнах світу. Насамперед, це юридичні і фізичні особи, які підтримують на плаву військову економіку РФ. На підсанкційній Мосбіржі обвал акцій щонайменше на 15%. Одночасно падіння вартості акцій зачепило й інші компанії. Падає також курс рубля. Офіційний курс долара тепер 90 рублів, євро – понад 95. Натомість в деяких банках в пікові години курс перевалював за 100, а то й за 200 рублів за долар. До обмінників шикуються черги. Банки почали блокувати валютні депозити росіян і відмовляти в їх поверненні. Експерти пророкують появу в Росії кількох паралельних курсів долара і розквіт чорного ринку валюти. Росіяни атакували Новомосковськ на Дніпропетровщині, повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Відомо про 2 постраждалих, серед них 3-річна дитина. В неї вибухова травма, стан середньої тяжкості. Внаслідок атаки виникла пожежа, пошкоджені 9 будинків і освітній заклад. На Херсонщині поранено цивільного. В Білозерській громаді зафіксували понад 10 прильотів. За даними обласної військової адміністрації, через обстріли почались пожежі. Російські снаряди забрали життя мирного жителя на Донеччині. Минулої доби загарбники спрямували вогонь на 3 райони області. Як повідомляє військова адміністрація, через атаку пошкоджено десятки приватних і багатоповерхових будинків. Під ударом були також підприємства та господарчі споруди. 5 людей травмовані через удари по Харківщині. Напередодні армійці Москви атакували Куп'янський район. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджено 50 осель. У Богодухівському районі загарбники воювали з фермерським господарством, заводом, який не працює. Поцілили також по приватних будинках, закладу освіти і машині. У Запорізькій області окупанти гатили майже 500 разів. Минулої доби від вогню потерпали з десяток населених пунктів. Як інформує військова адміністрація, по Гуляйполю росіяни вдарили з авіації. Понад 150 безпілотників запустили по Запоріжжю, Роботиному і Малинівці. Здійснили майже 300 артобстрілів, 13 ударів з реактивних систем залпового вогню. Потрощили щонайменше 4 домівки. В Кривому Розі 14 червня оголошене днем жалоби за загиблими від російського ракетного удару, повідомив про це голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Вчора близько 15-ї години в місті пролунала тривога. За лічені хвилини в житловій забудові стався потужний вибух. Пошуково-рятувальну операцію завершили вночі. 9 людей загинули, 32 поранені, серед них 5 дітей. В місті працює оперативний штаб, там можна отримати будматеріали і оформити заяви на допомогу.
Тікають з пекла. Люди всіма можливими способами намагаються вийти з Красногорівки, де вулиці перетворились на поле бою і майже немає вцілілих будинків. Врятуватися від цілодобового ворожого вогню містянам допомагають білі янголи. Як відбувається евакуація і про спогади місцевих жителів щодо російських атак, дивимось у сюжеті Національної поліції. Задача білих янголів – це вивезти літніх людей з Єлизаветівки. Кожен дім тут понівечений і кожна машина, яка заїжджає сюди, викликає подив. Люди рідко бачать автотранспорт, який ризикує сюди заїхати. Одразу підходять до поліцейських та спілкуються, як можна виїхати, на яку гарячу лінію дзвонити, до кого звертатись. Сьогодні ми вивозимо лише одного дідуся. Є волонтери, які далі його скоректують та будуть направляти в глиб країни, де йому нададуть житло. Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на 1, 2, 3, 10 будинків менше. Ще не брали ніяких? Не брали, мене дивилося. Хорошо, пошли. Документи у вас є? Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку. Наразі це стало, скажімо так, частою ситуації, тому що сама Красногорівка знаходиться в зоні активних бойових дій, в межах міста є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони самостійно вибираються, тільки ловлять зв'язок, і ми їх відхватуємо, евакуюємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні 24/7 для евакуації вивозу також допомоги. Та б'ють кожен день, розбили ж мене і дом, і все. І кухня, і сарай раз розбили, отремонтувала. Тепер там дірка, кухня і дом, половина того-того. Жутне. У вас дом цілий? Все розбито 3 рази. Все, 3 рази. І напропалую все. Нету можливості оставатися, тому що кожна хвилина. Спасибо. Все, сидіть, держитесь. Це в мене кухня. А у мене прям пробило. Дві евакуйовані жінки діляться враженнями та розповідають одна одній, що в кого було пошкоджено. Вони доволі довгий час не бачили одне одного, хоча проживають на сусідніх вулицях. Вийти з підвалу вони просто не могли. Зараз я буду показувати сумки. Дві жінки будуть далі прямувати вглиб країни, а підрозділ «Білий Янгол» знов прямує до лінії фронту та буде чергувати біля самої Красногорівки. Бо ситуація з таким систематичним виходом людей буде повторюватися, можливо, щогодини, а можливо, навіть глибокої ночі. Росія застосувала в Маріуполі навмисну схему тактики голодування під час 85-денної облоги міста на початку 2022 року. Про це пише британське видання «Guardian», посилаючись на висновки юристів, які працюють, щоб притягти агресорку до відповідальності в Міжнародному кримінальному суді. В ньому йдеться, що Росія та її лідери мали намір вбити і завдати шкоди великій кількості цивільних. Стаття в «Guardian» вийшла до 10-ї річниці звільнення Маріуполя від першої російської окупації 13 червня.
червня 2014 року бійці тоді ще батальйону «Азов» спільно з Нацгвардією звільнили місто від російських терористів. Як це було, розкаже Ганна Рибалка. 9 травня 2014-го український Маріуполь вже майже місяць контролюють російські окупаційні війська та проросійські налаштовані бойовики. Кадри, на яких наша БМП з українськими військовими таранить ворожий блокпост, згодом стануть символом успішної операції. У цій БМП тоді комбат 2-го батальйону 72-ї бригади, а нині заступник начальника Генштабу Збройних сил України командувач ОТУ в Харків Михайло Драпатий. Його підрозділ отримав наказ увійти в Маріуполь і підсилити інші підрозділи українських військових, які відбивали штурм терористів. 9 травня 2014-го бойовики, керовані Росією, починають штурмувати Маріупольський міський відділ внутрішніх справ. У відділку та на підступах до нього зчиняється бій між сепаратистами та військовослужбовцями Національної гвардії, міліцією та збройними силами. Як наслідок, 20 терористів знищені, четверо взяті у полон. Значна частина нападників покидали зброю та зникли в житлових кварталах міста. Однак головна битва була попереду. Спецоперація звільнення міста була спланована та проведена протягом однієї доби від 12 до 13 червня. У звільненні міста брали участь 150 бійців спецбатальйону «Азов», 2-ї роти спецбатальйону «Дніпро», 2-ї роти Національної гвардії та спецпідрозділ МВС. Штурм основних опорних пунктів військових РФ розпочався близько 5-ї години ранку і завершився вже за кілька годин. Червня 2014 року над міською радою Маріуполя замайорів синьо-жовтий прапор. Тоді українські військові завадили планам ворога просунутися у бік Запорізької області та прокласти сухопутний коридор до анексованого Криму. Але за 8 років росіяни не відмовилися від задуму захопити місто на Донеччині. У 2022-му Маріуполь вдруге опинився спочатку в оточенні, а згодом в окупації. Російські військові скидали на місто авіабомби, знищили драмтеатр, пологовий, лікарню. Житлові мікрорайони стерли в пил, а евакуюватися було майже неможливо. 20 травня 2022 року з території Азовсталі вийшов останній український захисник. Після того місто опинилось у повній окупації, яка триває вже понад 2 роки. Танцюючи на кістках убитих маріупольців, ворог наповну запускає пропаганду. Ми любимо свою родину. Росія навмисно морила голодом цивільних під час 85-денної облоги Маріуполя на початку 2022-го. Такого висновку дійшли юристи Global Rights Compliance, які спільно з українським урядом передали до Міжнародного кримінального суду в Гаазі свої докази про військові злочини Росії, пише Guardian. У досьє дослідників стверджується, Росія та її лідери мали намір убити та завдати шкоди великій кількості мирних жителів. Через кілька днів після початку облоги цивільні залишилися без води, газу та електрики під час 10-градусного морозу. Чи не вперше на загал зафіксована кількість загиблих – 22 тисячі людей. Ганна Рибалка, 5 канал. Консультант Офісу президента і власник скандального телефону зі зливами НАБУ Юрій Голик виїхав з України з довідкою про інвалідність. За даними Державної прикордонної служби України, він може перебувати в Австрії. Про це пише видання «Дзеркало тижня», посилаючись на співрозмовника в Державній прикордонній службі. Також зі слів їхніх джерел, в НАБУ тиждень тому в межах розслідування справи Резніченка і Голика про тендери на ремонт доріг Дніпропетровщини на суму понад 1,5 мільярда гривень, детективи здійснили обшук автомобіля головного фігуранта справи Валентина Резніченка. Після цього Юрій Голик втік за кордон. Нагадаю, що в травні розпочалось розслідування проти працівників НАБУ, які зливали засекречені дані про хід резонансного розслідування Голику. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилину перейдемо до розмовних студій.